Кінець літа. Така червона горобина, неначе полум'я горить. Така погожа літня днина навколо радісно дзвенить. Та раптом дощ, неначе жарти. Усе змінив в єдину мить. Листок на мокрому асфальті, як вісник осені лежить. Ось знову сонце виглядає і шле привітний промінець. Та це вже серпень догорає і літу красному кінець.